Понад 100 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Українські військові відбили атаки російського війська на 6 напрямках, повідомили в ранковому зведенні Генштабу. Під час наступу противник завдав 29 ракетних, 67 авіаційних ударів, стільки ж разів застосовував реактивні системи залпового вогню по українських позиціях та населених пунктах. Руйнувані, пошкоджень зазнали багатоповерхівки та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Найгарячіше нині на Авдіївському напрямку. Там українські воїни відбили 31 атаку в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Бердичі, Уманське, Новобахмутівка, Первомайське і Невельське. І, власне, детальніше про ситуацію на Авдіївському напрямку ми поговоримо із Сергієм Волковим, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Бажаю здоров'я. Згідно з ранковим зведенням Генштабу, як я щойно розповів, ситуація на Авдіївському напрямку зараз найбільш напружена. Там 31 ворожа атака. Розкажіть, будь ласка, яка станом на зараз там ситуація? Чи вдається стримувати просування росіян? Ну, ворог наступає, скажімо, весь час з... І до моменту виведення нашого гарнізону з самої Авдіївки і намагається просунутися в бік Покровська, це їхня основна мета. Тобто вони не зупиняються, ну скажімо, в своїх намірах, але за допомогою, скажімо, там тих сил і засобів, які є в наявності і мужності наших воїнів, ці атаки стримуються. Тому, ну, скажімо, ситуація важка насправді, але ворог не просувається, скажімо так, як йому хотілося. Тобто це там десь позиції 50-100 метрів, але дещо їм зараз вдається. Власне, якщо подивитися на мапу Deep State, то за останні кілька днів там росіяни утворили певний виступ північніше Бердичів в напрямку Очеретиного. Бердичі, до речі, майже постійно згадуються в зведеннях Генштабу. Чи вдалося їм на цьому виступі якось закріпитися і якою може бути мета цього маневру? Ну, можливо, там дехто навіть бачив відео з заходу групи на підстанцію в Очеретино, і як наша артилерія, і всі, в принципі, там і дрони вибивали ворога з Очеретино. Тобто вони там дві чи три спроби було закріпитися, ідуть бої, скажімо так. І були відео підтвердження, як вони і вибігали, там десь група під 50 людей з цієї підстанції. Тобто бої тривають, Очеретина один з основних, скажімо, вузлів і основних напрямків для ворога. Відповідно, ну, тобто, наша задача їх туди не пропустити. Але вони на околицях, скажімо, Очеретина. Ну, відповідно, і в Бердичах така сама ситуація. Новопавлівський напрямок, він теж завжди фігурує у зведенні Генштабу, як один з найгарячіших, він трохи на південь від Авдіївського. І за останню добу там 23 штурми, знову ж таки, за даними Генштабу. Розкажіть, яка там ситуація, чи відрізняється там якось тактика ворога від тієї, що на Авдіївському напрямку? Ну, я там не буду в деталях, ну, від у ворога є там декілька ключових напрямків. Часів Яр, Авдіївський напрямок і Вугледар. Відповідно, вони в залежності, ну, скажімо, іноді нам вдається щось зробити. Це все, ну, скажімо, Донецький напрямок, да? Так, широким мазком. Тобто щось вдається нам зупинити їх і стабілізувати на Бахмутському напрямку. Починається, скажімо, на більш активна якась фаза на Авдіївському. Стабілізуються на Авдіївському, вони тиснуть на Вугледарському. Ну, тобто це така постійна, ну, з боку ворога, таких три ключові напрямки, які вони тиснуть і продовжують тиснути. І я так вважаю, що і будуть тиснути. Тому вони плюс-мінус схожі. Це і авіація, і
малі групи і артилерія. Тобто, як їхня тактика глобально не змінюється. Десантники 79-ї бригади нещодавно вони в себе в соцмережах зробили таку собі візуалізацію боїв за Новомихайлівку, яку росіянам не вдалося захопити. І судячи з цього відео, там ворог за півроку втратив 314 одиниць техніки. У бригаді зазначають, що це три повнокровні бригади, і там справжнє кладовище бронетехніки навколо. Скажіть, такі шалені втрати, вони хоч якось впливають на рішення, на дії росіян? Слава воїнам ДШВ. Насправді впливають. Ну, воно, знаєте, і зараз в суспільстві таке там відчуття, що дуже важко, у них більше техніки, у них більше всього, але... Тобто без ліміту у них немає, без ліміту техніки, без ліміту людей, це все рівно ресурс, який є, закінчується. І стосовно техніки, яку там теж вони не встигають відновлювати, і стосовно людей, от там в полон беруть вже і індусів, і пакистанців із різних країн. Тобто, їхня пропаганда, звісно, кричить про те, що, ми потужні, ми сильні, ми друга армія, але як би воно не було, все рівно йдуть бої, скажімо, за посадку і за, скажімо, село, а не там широкими колонами, штурмами і маршами там по 10 кілометрів. Тобто це там 50-100 метрів, звісно, вигризаються наші, скажімо, землі, але все ж таки втрати суттєво впливають і на морально-психологічний стан ворога, і в цілому на ведення бойових дій. Тому чим більше ми їх спалимо, чим більше ми їх знищимо, тим, скажімо, вони, наша задача їх глобально взагалі розбити. Ну, тобто питання тут навіть не території, а війна на виснаження, і чим більше ми виведемо з ладу і особового складу, і техніки насамперед, тим, скажімо, ближче ми будемо до нашої перемоги. Тому однозначно впливає. Пане Сергій, дуже дякую, що знайшли трохи часу з нами поговорити. Я нагадаю глядачам, це був Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України.